Вітаю вас, це програма «П'ятий елемент» і я її ведуча Олена Сидорук. Багато факторів впливають на якість нашого життя. Це і те, що ми їмо і п'ємо, і чим дихаємо, і як дихаємо. Адже не дарма стародавні даоси помітили, як людина дихає, так вона і живе. А взаємозв'язок між диханням і сном взагалі говорити про це нічого. І якщо вашому здоровому сну заважають такі неприємні діагнози, як храп або апноє, то в сьогоднішньому ефірі ви дізнаєтеся, як можна цього позбутися. Юрій Погорецький, головний лікар сонологічної лабораторії компанії «Укртелемет». У 1987 році закінчив Одеський медичний інститут за фахом лікувальна справа. З 1989 року лікар функціональної діагностики Центральної басейнової клінічної лікарні на водному транспорті в Одесі. У 1995-му захистив кандидатську дисертацію з кардіології. З 2004 року головний лікар компанії «Укртелемет» та доцент кафедри кардіології та функціональної діагностики Національної медичної академії післядипломної освіти. З 2007 року головний лікар сомнологічної лабораторії «Укртелемет». Пане Юрію, вітаю. Дякую, що ви тут. Дня. Наша зустріч наступна, вже друга в ефірі «П'ятого каналу», зумовлена тим, що дійсно тема потребує більшого розкриття. І про це свідчили відгуки глядачів, які трапилися після першого ефіру. І дуже багато людей казали, що не сприймали і не задумувалися про те, що храп і апноє можуть бути наскільки серйозними проблемами. Це щодо ті відгуків, які ми отримали тут на телебаченні. Які відгуки після першого ефіру отримали ви? По-перше, хочу подякувати студії «П'ятого каналу» за те, що вперше в Україні підняли цю важливу проблему, як храп та синдром апної у пацієнтів. Відгуки колосальні. Вже десятки людей з того часу отримали допомогу. Сьогодні вони вже не хроплять, вони сплять нормально. Тиск в них нормалізувався, аритмії пройшли, пацієнти задоволені. З приводу того, що дуже багато дзвінків було, ми відчули, що є потреба, недостатньо тої інформації, яку ми встигаємо дати за 20 хвилин ефіру. Тому сьогодні, напевно, відповімо на самі найпоширеніші запитання, які запитують пацієнти. Я думаю, що дуже багато з ваших потенційних пацієнтів вимагають, так би мовити, додаткового переконання, що храп це апноє, це проблеми, тому що в суспільстві чомусь сприймається так, що хроплять половина, навіть більше людей, що поробиш, такі обставини. Ви можете дати визначення професійні, що таке означають ці два діагнози? Я привіз з собою сюжет, який ми зараз покажемо, але поки що словами. Синдром обструктивного апної сну. Це зупинки дихання у вісні. Но краще, щоб наші телеглядачі побачили пацієнта з храпом і синдромом обструктивного апної сну. Основна проблема – це зупинки дихання, які приводять до гіпоксії. Гіпоксія – це основна рушійна сила, яка травмує все, що є в організмі. І мозок, і серце, і підшлункову, і печінку. Всі органи потерпляють від того. Ви знаєте, я гадаю, що якби пацієнти мали змогу бачити себе збоку, що називається, зі сторони під час сну, то в них би набагато менше сумнівів виникало. І зараз, можливо, в тій картинці, в тому сюжеті, який ми покажемо нашим глядачам, хтось може здогадатися, що це він бачить себе збоку. Давайте подивимося дійсно, що таке зупинка дихання у вісні. Ми побачили фрагмент моніторингу сну, який ви проводите у вашій клініці, так? І фактично ми побачили, я не засікала час, що людина достатньо довгий час взагалі не дихала, а потім такі судомні вдихи в неї почалися разом зі храпом. Прокоментуйте, будь ласка, побачене. Дякую за запитання. Дійсно, ви зараз побачили короткий фрагмент запису пацієнта в лабораторії сну. Це було протягом 30 секунд, 20 секунд. Сама важка ступінь апної – це 3-4 хвилини, які я бачив. Зниження сатурації втричі менше, ніж має бути в нормі. Тобто сатурація – це рівень кисню, кислороду в крові. Норма його 95-98%. Падає рівень до 30, до 40. Тобто
Це постійна хронічна гіпоксія, яка б'є і по мозку, і по серцю. Якщо ви звернули увагу, цей взривчастий храп – це не симптом. Це організм кричить про допомогу. Допоможіть мені, в мене є проблема. Тому оцей храп попереджає про те, що потім виникає саме страшне, що в цьому виникає, це синдром апної зупинки дихання. В цей момент підкрадається що? Інсульт, інфаркт, раптова смерть у вісні. Вся серцево-судинна система страждає. Страждає вся серцево-судинна система. Якщо, скажімо, в такому стані, от як ми щойно побачили, на жаль, це скоріше типова картина, залишити людину, наскільки серйозними можуть бути наслідки, як скоро вони можуть проявитись? Якщо вже з'явився храп, то він вже не виліковується сам. Треба допомогти людині, бо тільки погіршення можна моніторити у цього пацієнта. Погіршення стану спровоковані алкоголем, втомою, лишньою вагою. Буде тільки гірше. 3 хвилини паузи, 4 хвилини паузи. Це приводить до чого може призвести? До зупинок серцевої діяльності. І кожна така зупинка-пауза може бути останньою. Тобто людина, яка має тяжкі форми храпу і апної, вона фактично кожну ніч ризикує померти у вісні. Кожну паузу Кожну ризикує. паузу. Не тільки Ми кожну. побачили цей фрагмент, я в жодному разі не хочу образити пацієнта, бронь Боже, але ми побачили, що людина вже і не юна, і має зайву вагу, так? І от коли така людина з такою формою, вже достатньо нелегкою проблеми, звертається до вас, як можна скоригувати цей стан? Як можна от конкретно такій людині допомогти? В першу чергу проводимо діагностику. Полісомнографи, які з'явилися в Україні, допомагають сьогодні виявити, який ступінь важкості синдрому обструктивної апної у пацієнта. Після того на другу ніч підбирається СІПАП-терапія, маски, прилади, які дозволяють відновити нормальне дихання у пацієнта, щезає храп, відновлюється рівень кисню у крові, пацієнт чудово висипається. Тому сьогодні методика, це називається полісомнографія, це діагностика, і СІПАП-терапія – це лікування. Мінімум 2 ночі. 2 ночі на обстеження. Пацієнт з 9 до 6 години ранку проходить обстеження, на слідуючий день в цей ж нічний момент Проходить підбираємо лікування. СІПАП-терапію. Той фрагмент, знову ж таки, він не дає мені спокою, який ми побачили, означає, що організм потребує негайного втручання, що тягнути вже далі, як то кажуть, нікуди. Фактор часу. Фактор часу. Дійсно, важлива проблема – фактор часу, бо існує статистика, яка підтверджує, що протягом перших 8 років з моменту виникнення захворювання 50% пацієнтів гинуть. Інсульт, інфаркт, раптова смерть. Тому дійсно кожна зупинка дихання може бути останньою. Тому, шановні телеглядачі, які до нас звертаються, ми, напевно, приїдемо до вас восені. Ми позбираємо гроші, приїдемо взимку, на слідуючий рік, може, приїдемо. Не відкладайте, бо дуже сумно бачити очі тої дружини чи того доктора, який направив до нас пацієнта, а пацієнт задумався, я трошки пізніше приїду, зараз нема можливості, і помирає. Не встигають я гадаю, приїхати. що це тому, що діагнози ставлять серцево-судинна недостатність, інсульт, інфаркт, які завгодно, але тільки не вказують, що причиною цього є храп і апноя. Можна так сказати? Можна сказати, щоб лікарі довго не думали, існують європейські рекомендації, які свідчать про те, що перед тим, як призначати терапію, перед тим, як підбирати антиритмічну, антигіпертензивну терапію, спочатку треба ліквідувати апної, а потім починати підбирати терапію медикаментозну. Тому що на такому фоні зупинки дихання, наприклад, яка ароматерапія може працювати? Яка таблетка може відкрити глотку і дати повітря? Спочатку лікуємо, ліквідуємо, потім підбираємо терапію. Або це робити мінімум паралельно. Я була б вам дуже вдячна, якби ви просто перед тим, як пройти от такий детальний моніторинг сну у вас в клініці, можливо, якийсь час там ще пройде, людина буде ще вагатися. Я хочу, щоб ви зараз навчили наших глядачів у самих себе діагностувати ознаки апної і храпу, так, і розказали всі симптоми дуже детально, для того, щоб наші глядачі побачили повну картину. Хочу відмітити, що проблема синдрому апної – це сомнологічна проблема. Сомнологія – це міждисциплінарна наука, яка поєднує і кардіологію, і неврологію, і ендокринологію. Це дуже багато лікарів зацікавлені в цій проблемі, в вирішенні цієї проблеми. Зупинимося на основних симптомах, про що дзвонять і до вас, і до нас, телеглядачі, підтвердити, що основний критерій. То, що ми вам показали цей фрагмент, це основний критерій для постановки діагнозу. Якщо є зупинки дихання у вісні, є хропіння періодичне з зупинками, це вже є діагноз синдрому апної. Також
Денна сонливість. Пацієнт спить, пацієнт засипає на засіданнях, засипає за кермом. Це вже критерії оцінки. Нестача енергії постійно. Нестача енергії. Людина не висипається. 300-400 таких зупинок за ніч по 2-3 хвилини людина не висипається. Ще цікавий момент – зниження роботоспроможності, зниження лібідо. У чоловіків це викликає імпотенцію. Приривчастий неосвіжаючий сон, нічний виклик швидкої допомоги дуже частий, наприклад, на купірування гіпертонічної кризи. Люди в другій, в третій годині не можуть з'ясувати тиск, ніби ліки працюють. Ні, знову тиск, знову викликають машину швидкої допомоги. Це синдром обструктивного апної сну. Ранішній головний біль, прийом спазмолітиків, анальгетиків зранку. Це ще одне свідчення про те, що людина не висипається. Наявність ожиріння, метаболічного синдрому, безпричинне підвищення ваги протягом останніх 2-3 років 10, 15, 20, 30 Тут прямий кілограм. зв'язок. Якщо внаслідок такого сну людина відчуває гіпоксію, нестачу кисню, а кисень напряму впливає на обмінні процеси і на їх Це швидкість. захисна реакція набирати Так, вагу набирати вночі. вагу. Були спортсмени, майстри спорту, які бігають по 6 кілометрів днем, сауна, басейн, активне життя проводять, але на фоні гіпоксії апної знову набирають вагу. Це для них дуже велика проблема для пацієнтів з апною. Тобто тут можуть бути не лише проблеми вікові, як дуже багато людей думають, а знову ж таки основна проблема нестача кисню, яка призводить до того, коли є зупинки дихання у сні. Оскільки ця проблема дуже тісно пов'язана з роботою серця і судин, то, можливо, крім от таких симптомів, які ви перерахували, можна ще якісь з боку серцево-судинної системи відмітити. Тиск ви Суміжних згадували. спеціальностей, гіпертонічні кризи, підвищений артеріальний тиск, порушення ритму, симптом тахібраді вночі проявляється у пацієнта. Днем на холтерському моніторингу не виявляється ніяких порушень ритму. Вночі це паузи, це екстрасистолії, це порушення ритму, а також стенокардія, приступи стенокардії, які не ліквідуються нітрогліцерином. Приймається нітрогліцерин, воно не поменшує болі в серці. Ще можливі тут і неврологічні симптоми, не тільки серцево-судинна система, неврологічні стани, гострі порушення мозгового кровообігу, з хронічних проявів, наприклад, пов'язують частіше всього з віковими моментами. Це енцефалопатія. Енцефалопатія, тому що страждає мозк, в нього гіпоксія. Людина втрачає себе, втрачає своє «я», свою індивідуальність. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Молоді хлопці приходять вже в 24, в 26 років, вже неадекватно реагують, роздратовані, сімейні конфлікти, розпадаються сім'ї на цьому синдромі. Все це із-за того, що наступає енцефалопатія, і людина неадекватно реагує на себе і на поведінку окружаючих.